В отражении на воде, оставляя круги, на восток тают следы. Забери меня с собой в нарисованный мир. Come on, come on, come on, come on. Let the music play. І за християнським звичаєм ми вас запрошуємо до фотостудії, щоб освятити її. Look at this photograph. Every time I do it makes me laugh. How did our eyes get so red? And what the hell is on Joey's head? This is where I grew up. I think the prison owner fixed it up. I never knew we ever went without. The second floor is hot for sneaking out. And this is where I went to school. Most of the time I'd better things to do. Criminal record says I've broken twice. I must have done it half a dozen times. I wonder if it's too late. Should I go back and try to graduate? Life's better now than it was back then. If I was them, I wouldn't let me. Святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Прийшовши на те місце, Ісус глянув вгору і сказав до нього: Захею, швидко злізай, бо я сьогодні маю бути в твоєму домі. І той швидко зліз, прийняв його радо. Бачачи те, всі стали нарікати і казати: до чоловіка грішника зайшов в гостину. Захей став і промовив до Господа: Господи, ось половина майна мого даю вбогим, і коли кого я покривдив, віддам у четверо. А Ісус сказав до нього: сьогодні на цей дім зійшло спасіння, бо й він син Авраама, син бо чоловічий прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Слава Тобі, Господи!
був тут достаток, було тут все гаразд, була тут праця, щоб ви мали тут клієнтів, щоб ваша робота примножувалася і примножувалася. Пам'ятайте, що ви прийдете на це місце, місце своєї роботи, а кожна робота починається з молитви. Працювати, щоб всі, що будуть тут трудитися, вірно виконували Твою волю, волю Твого Небесного Отця. Ікону Христа Спасителя та ікону Божого милосердя. Я тільки зайшов перший раз сюди, побачив, зразу побачив тут вашу ці роботи і думаю, то є професіонал. Тому я вам бажаю мирного тут працювання на благо і гарної знімок гарних, фотографій гарних і робити знімки. Нехай Господь благословить Богдана, його працю, студію і працівників, які будуть тут трудитися здоров'ям, мирним життям. І благословить на многіє і благіє літа. Ми дуже довго на те чекали, нарешті це відбулося. Ще раз дякую, що ви прийшли і освятили. Це Богданчик, дякую, вітаю, на тобі Бог помагає, а матінка Бог, давай тобі здоровечко посилаєш. Мамо, мамо. Зараз ще хочу всіх запросити на урочисту частину відкриття фотостудії.